Про організацію оздоровлення та відпочинку прилуцьких школярів, вихованців дошкільних навчальних закладів улітку 2021 року інформувала виконавчий комітет, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Опанасенко. В разі стабілізації ситуації з епідемією COVID-19 у цьому році заплановано охопити оздоровленням та відпочинком близько 2,5 тисяч дітей. Табори відпочинку будуть діяти на базі 11 закладів загальної середньої освіти та 2 закладів позашкілля. Буде здійснено обстеження відповідних навчальних закладів, на базі яких утворено буде табори з денним перебуванням. Звичайно ж, особлива увага буде приділена питанню безпеки перебування дітей у закладах відпочинку. І відповідно до чого будуть включені до складу комісії фахівці Прилуцького міськрайонного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України та у Чернігівській області та спеціалісти Прилуцького міськрайонного управління головного управління Держпродспоживслужби. Харчування відпочивальникам забезпечуватиме комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування «Шкільний». За рахунок міського бюджету – це 1 мільйон 93 тисячі гривень. Цього літа оздоровиться 1 480 дітей пільгових категорій. Також будуть надаватися послуги дітям непільгових категорій за оплату батьків. Постійно проводиться підбір дітей до закладів оздоровлення, які розташовані як в межах Чернігівської області, так і на території України загалом. На даний час уже було запропоновано Міністерству молоді та спорту 4 путівки до Молодої гвардії у місті Одеса для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із багатодітних сімей. Загалом на оздоровчу кампанію 2021 року у міській казні закладено 1 мільйон 335 тисяч гривень.